Ігорем Сиротою, це генеральний директор ПрАТ «Укргідроенерго». Доброго вам дня, пане Ігоре. Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Отже, тепер у вас запитуємо, яка причина цих повеней, на вашу думку? Ну, я послухав еколога, він багато чого вам розказав. Я підтримую всі його слова, і оптимізм його підтримую. І не така страшна біда цієї повені, яка відбулася, слава Богу. І добре для річки Дніпро, що ми промиємо пойму річки, і для екології це абсолютно... ну і слава Богу, що цей паводок, він вже пішов на спад, і це не більший спаводок. Це вже ми бачимо, спостерігаємо більше 5-6 днів, вже йде спад, і надіємося, якщо буде друга хвиля, вона не буде такою об'ємною, як була перша. І я думаю, що ми справимося з нею, і більшого підтоплення, ніж було, до того не буде. Я взагалі вважаю, що ми уникнемо вже будь-яких підтоплень, тому що ми вже готуємо і водосховища, і регламентні роботи, які ми проводимо по цілому каскаду, дає нам можливість стверджувати, що вже такого підтоплення, як було там 5-10 днів тому, ми спостерігати, напевно, вже не будемо. Важливо, щоб ці підтоплення не порушували важливі системи. І от скажіть, будь ласка, що буде далі з гідрогенерацією? Чи не буде в нас дефіциту в системі? Як зараз все працює? Ні, ну дивіться, звичайно, що в компанії «Укргідроенерго» є, як ви знаєте, всі готуються до осінньо-зимового періоду, і в нас було вже доручення від президента, від прем'єра, щоб готуватися до осінньо-зимового періоду 2023 року. А ми ще й повинні бути готові до проходження паводку, тому що ми готуємося до двох сегментів: до проходження паводку, ну а потім уже і паралельно ми вже і готуємося до осінньо-зимового періоду. В березні місяці, навіть враховуючи те, що окупована вже більше року Каховська станція, в загальному балансі гідроенергетика відігравала приблизно 10%. На сьогоднішній день, в квітні місяці, за рахунок паводку, який був аномальний, який почався з 1 лютого і продовжується, перейшов весняний паводок, ми на сьогоднішній день в балансі складаємо 20-30%. І це добре, тому що це є, скажімо, дешевий ресурс. Це не вугілля, це не ядерне паливо, і ми намагаємося максимально використати його в генерації. Чи довго він буде тривати? Ну, на жаль, ні. Це буде тривати до середини червня максимум, тому що паводок, він і триває приблизно, так як ми побачили, його довготривалість, ми бачимо, травень точно буде, ну і може половина червня. На сьогодні, на ці місяці ми не бачимо дефіциту, профіцит буде зберігатися, і тому було прийнято рішення, що можна виходити на експорт, тому що в енергосистемі є профіцит завдяки тому, що вже йде потепління, але воно не настільки велике, щоб ми вмикали з вами кондиціонування і піднімали споживання. Тому споживання в Україні суттєво знизилося, і це дає нам можливість мати профіцит, який потрібно швидко реалізовувати за межі країни, для того, щоб отримати додаткові кошти. А це характерна ситуація для гідрогенерації саме, експорт електрики? Дивіться, для гідроенергетики характерна ситуація, коли ми регулюємо енергосистему. Коли не вистачає пікових навантажень, для нас головне – це для енергосистеми регулювання і аварійний резерв, який потрібний для нашої системи. Але якщо є у нас надлишок, звичайно, тоді ми і в минулому році, він теж був, спостерігався певні місяці, був надлишок, ми теж його продавали в Молдову. І цього місяця теж ми вже продаємо якусь частину в Молдову, яка є можливість, ми виходимо на експорт. Пане Ігорю, от якщо можна сказати про збитки, чи рахували ви, от взагалі, скільки є того, що ми втратили, це стосується і, ну, підтоплення, якщо є, ну і загалом за останній рік повномасштабної війни, чи мали ви якісь проблеми з цим? Ви знаєте, звичайно, що за минулий рік ми багато втратили. Ми втратили і не тільки, ну, звичайно, «Укргідроенерго», і генерація в цілому. Ми були міцна енергосистема, яка показала і Європі, і всьому світу, наскільки ми стійкі були, тому що, витримуючи такі
надпотужні атаки на енергосистему, півроку ми вистояли. І всі, весь світ дивується, як змогла енергосистема встояти. Ви знаєте, що ми в минулому році відключилися на певний період часу, щоб попрацювати в автономному режимі, і Європейський Союз думав, зможемо ми пропрацювати чи ні. Але ми доказали всьому світу, що ми не тільки 4 дні, ми вистояли більше півроку, рік ми вистояли. І енергосистема, звичайно, енергосистемі було ворогом завдано важких наслідків. Тільки по гідроенергетиці було випущено більше 30 ракетних ударів. Звичайно, що півстанції, коли півстанції заливає дощом, півстанції горить, а півстанції працює. Люди, енергетики працювали в цьому. Фундамент – це міцний порушення. І порушення суттєво. І, звичайно, нам потрібно кошти всім генераціям і мережевому будівництву, щоб відновитися до осінньо-зимового періоду, щоб ми були стійкими, тому що, не думаю, що у ворога змінилися їхні рішення, і вони стануть більш гуманними, і вони не будуть і надалі наносити нам удари по генерації. Будемо надіятися тільки з одне, що буде успішна контратака, і ми зможемо ворога відсунути подальше від нашої землі, від нашої генерації. Але шкоди нанесли тільки гідроенергетиці, ми шкоду отримали в межах 40 мільярдів. Сьогодні я побачив знову нові знімки по Каховській станції. Це ще більше розрушення. Якщо ми фіксували, скажімо, ще місяць назад, 2 місяці назад, ми подали, зафіксували втрати 18 мільярдів, то те, що я побачив за от сьогодні нові знімки, які є в телеграм-каналах, це нанесено багато шкоди. Я бачу, тому що вода йде через марш-зал, значить, йде підтоплення марш-залу, і це великі будуть кошти, щоб відновити цю станцію потрібні. Кошти ці є? І чи варто очікувати, що для того, аби вони були, будуть підвищені тарифи для українців? Так чи ні? Звичайно, що коштів немає, тому що ніхто не розраховував на те, що потрібно буде в 40 мільярдів, і ті 40 мільярдів вони вже можуть бути. Звичайно, що їх немає на сьогоднішній день. Тим більше Енергоатом і Укргідроенерго, ви знаєте, що несуть соціальні навантаження, так зване ПСО. ПСО дуже велике, це більше сотні мільярдів, більше. І сьогодні з таким тарифом, який є, покрити ПСО більше 22 мільярдів і ще отримати 40 мільярдів на відновлення, звичайно, таких грошей немає. Тому що весь оборот 37-35 мільярдів, плюс податки сплачено більше 11 мільярдів. Таких грошей немає, і тому йде діалог, і ми всі повинні розуміти, йде діалог, і генерація спілкується із урядом, і ми повинні вийти на якісь оптимальні рішення, щоб ми розуміли, що потрібно відновитися, і всі зрозуміли, як важлива енергетика для населення і для економіки, і для країни в цілому. Зрозуміло. Пане Ігорю, ми вам дякуємо. Так, ми почули цю інформацію від вас. Дякуємо. Ігор Сирота, генеральний директор ПрАТ «Укргідроенерго», був з нами на прямому зв'язку.